У Запоріжжі встановлять 9 когенераційних електростанцій на території 7 котелень міста. Про це повідомила перша заступниця профільного департаменту Інна Внукова. За її словами, це обладнання дозволить додатково отримати електричну та теплову енергію та за потреби пережити блекаут та опалювальний сезон. На ці установки грошей з міського бюджету ніякі не виділялись. Це виключно за ініціативою підприємства, яке планує виробляти цю електричну енергію в нашому регіоні. Вони самостійно виконують за власні кошти підключення цих установок, будують нові лінії електропередач, по яким буде передаватися ця електрична енергія. Місяць тому на сесії Запорізької міської ради ми уклали меморандум з українським інвестором, який має успішний досвід реалізації енергетичних проєктів в різних регіонах України. Йдеться про можливість установки сучасних когенераційних електростанцій на природному газі виробництва Європейського Союзу, які працюють на базі газопоршневого двигуна. Перші три установки планують облаштувати вже наприкінці листопада, зазначила Інна Внукова. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.